Їхні фізичні можливості обмежені станом здоров'я. Попри це, представники Криворізького УТОСу навіть у складний для країни час готові працювати. Зараз війна, зараз складно з заказами. Але ми всі віримо, що перемога буде за нами, впевнені на 100%. І буде відбудова. І от коли буде відбудова, думаю, що у вас буде стільки заказів, що ви не зможете з ними впоратися. Дякую. Так? Я вас всіх вітаю з ювілеєм вашого підприємства. Хочу сказати, що дуже дякую. Дякую, що у нас в місті є такі гарні, активні, працьовиті і просто рідні люди. Нині Криворізький УТОС – це 97 працівників. Більше половини з них – люди з інвалідністю. Криворізьке підприємство освоїло ряд напрямків – від випуску пінопластових виробів і паперових пакетів до освітлювальних приладів. Продукція відома як у Кривому Розі, так і за його межами. Серед замовників УТОСу – великі промислові підприємства. 2004 року підприємство освітлювало місто Кривий Ріг. І я вам скажу, що гордість людей була дуже велика. Маю надію і сподіваюся, що це буде і в майбутньому, після закінчення бойових дій, коли настане мир, і ми відкриті до спілкування, ми відкриті до залучення нас до будь-якого виробництва, яке потрібно як місту, так і в країні. Є свої цехи, є потужності, є обладнання, яке сьогодні можна завантажити. Я не знаю такого технологічного процесу, на якому люди з інвалідністю позору, тотально незрячі, не можуть працювати. Працівники підприємства намагаються жити насиченим життям. У ньому є місце і навчанню, і культурному відпочинку та творчості. Міська влада підтримує людей з особливими потребами. З початку цього року мешканці міста отримали 130 тисяч продуктових наборів. Додатково залучено благодійну допомогу від громадських об'єднань. Коштом місцевої громади закуповуються книги з шрифтом Брайля для бібліотек. Горжусь тим, що я працюю на цьому підприємстві, що вже ми святкуємо 90 років. Я очень рада, что работаю с таким коллективом, как наши люди. У нас люди очень сильные, мужественные и настолько ответственные. З нагоди ювілею УТОСу кращі представники організації отримали грамоти і подяки від міста. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.